Хвиля репресій у Криму триває. Після вчорашніх 20 російські силовики затримали ще 3 кримськотатарських активістів. 2 з них – журналісти Кримської солідарності. Ще один збирав передачі політв'язням у СІЗО. Сьогодні він так же, як і другим фігурантам, задержаним вчора, буде ізбрана міра пресечення. Ждемо розсмотрення і побачимо по ітогу сьогоднішнього дня, які будуть результати. Хоча, в принципі, їх предугадати не сложно. Всем, скорее всего, изберут меру пресечения, они будут отбывать ее в следственном изоляторе. Учора запобіжний захід обрали 9 кримським татарам. Усім присудили тримання у СІЗО до 15 травня. Серед них є і літні люди. Усім учасникам справи російська влада інкримінує причетність до нібито терористичної організації, а захисники затриманих запевняють – це переслідування за національною та релігійною ознакою. Під судом, де триває друге засідання у цій справі, традиційно зібралася велелюдна група підтримки. Я розцінюю ці дії як давлення на народ для того, щоб погасити те, скажем так, то неприятие, которое, да, имеется в нашем народе, да, по отношению к тому, как с ним обходится существующий режим.